Жодного із стратегічних завдань сили вторгнення не виконали. Тому агресор намагається спровокувати гуманітарну катастрофу, знищити критичну цивільну інфраструктуру та промисловий потенціал. Ми мусимо зважати, що війна йде на нашій території, що гинуть наші українські люди, що руйнуються наші міста, наші збройні сили та громадяни тримаються за нелюдською мужністю. Але війну не виграти без наступальних озброєнь, без ракет середньої дальності, які можуть бути засобом стримування, наголошую, в нашому випадку стримування, а не агресії, яка би загрожувала би російській території. Без повноцінного ленд-лізу ми можемо лише оборонятися. Але неможливо ефектно захищатись довго без надійної ешелованої системи противовітряної оборони, яка збиває ворожі та балістичні ракети на далекій відстані, а також літаки. Однак її нам не дають. Нам не дають винищувачів. Так і саме нас не хочуть бачити в НАТО. Цей страх ескалації зрозумілий, але цей страх не врятує.